Я хочу насамперед привітати всіх вболівальників наших з перемогою і подякувати нашим гравцям за хорошу ігру, за самовіддачу. Прошу питання. Олег Романович, що для вас означало приїзд сюди, на цей стадіон, який для вас гарно знайомий, в якості тренера? Ви завжди сюди, пам'ятаю ваш матч, Динамо ви приїжджали, для вас особливий був. Сьогодні ви вже повноцінний головний тренер. Ну, само собою, я тут, можна сказати, як мій другий дім, я виріс тут. Виріс у Львові, а тут я почав свою кар'єру. Я хочу подякувати тим всім людям, які мене дали мені дорогу в життя, по-перше, тут, які мене тренували, які мені розказали, як треба поводити себе, як треба грати. Само собою, що приємно приїжджати в другий дім. Ще питання. Ви задоволені грою своєї команди і Волині, чи тільки результатом? Бо все-таки якість цієї гри не дуже висока була. Ну, ви розумієте, я рахую, що перший тайм був здоровий. Мені перший тайм подобався. Просто треба було ще один гол забити. Ви ж розумієте, коли 1-0, йде одна гра. Коли 2-0, йде зовсім інша гра. І вже хлопці вже не так переживають більше за результат. Я згідний, що другий тайм був чуть гірший. Основне головне результат. Дякую.